В нас, українців, мабуть, років 300 треба, щоб ми описали своїх видатних людей. Ми дуже не любимо свій пантеон і не знаємо його, і не цікаві до того. І не маємо пошанування до авторитету, до того, хто складає гордість нації і чим пишаються у світі люди. І от кілька разів Корсак влучав, раптом з'являвся, я вже казав у цій залі, такий роман, такий. І не одно раз мені брало якась гіркота, що український видатний вчений в російському пантеоні і належиться російської науки, російській взагалі історії, це духовне мародерство. І от справді, коли Корсак сказав, що пише роман про Миклу Хомаклая, от, я був вже радий наперед як читач. Ця книга про людину, яка пішла на прю з власною долею, яка всупереч всім переконам, всім заливанням, всім випробуванням мислимим і немислимим ішла до мети, як науковцю служити людям. Власне кажучи, ці перепони вже в дитячому віці стали. Це був дуже хворобливий хлопчак. Він мав стільки болячок, що не вистачить на обох руках пальців перерахувати. Від кіру до паралічу голосових зв'язок і він на все життя гаркавим лишився. Одним словом, коли треба було йти в школу, то його не брали в школу. Батькові кажуть, що ти віддай у спец якусь школу для дітей з вадами і так далі. Батьки би, звісно, не повірили, що син недоумкуватий. І самі його навчали. Дійшло до того, що цього хлопчика, якого не хотіли брати в школу, в 11-річному віці здали у 3-й клас лютеранської школи, і цей 11-річний хлопчак при вступі здав особистий переклад Вольтера «Кандід» з французької, здав понад 200 сторінок особистого перекладу Цицерона з латині, здав уривки Гегеля з німецької, ну вже не кажучи про те, що він знав на пам'ять Фауст Гьоте і Гайдамака Шевченка. Іван Федосійович викопує такі речі, які, ну, історики звичайні, вони займаються цими глобальними подіями, їх послідовують, що там до чого привело. Іван Федосійович просто бере якісь конкретні загублені українські душі в інших краях, збирає їх докупи. І причому душі такі видатні, які кожен українець повинен знати. І робить таку важку роботу. Тут вже говорилося, щоб написати цю книжку, дивіться, треба було всім організаціям переписатися з ними, отримати інформацію. А потім цей матеріал йому присловлений на українській мові, а на відповідно англійській та інших мовах. Це все треба було перекласти на українську мову. Тобто вражаюча праця і за такий короткий час просто думаєш, як він встигає.